отримала ядерну зброю в обмін на гарантії безпеки. Сьогодні треба виконувати Будапештський меморандум. І в усіх домовленостях, на будь-якому рівні, на будь-яких переговорах, ми повинні говорити не лише про припинення військових дій на Донбасі, про деокупацію Донбасу, а про повернення до України Криму. Крим повинен скрізь наріжним камнем проходити так само, як і Донбас. Тому що ми, на превеликий жаль, зробили велику помилку, що не боролись за Крим. Я був один із тих, хто вимагав боротися за Крим. Якби ми боролися за Крим, а не здали його без жодного пострілу, не було б війни сьогодні на Донбасі. І Крим був би наш. Я в цьому переконаний. А здали Крим без жодного пострілу, Путін пішов на Донбас. Здали б Донбас, Путін пішов би на Львів, на Полтаву, на Чернігів і так далі. Агресор там, де є можливість взяти, легко, він візьме, не питаючи. Тому виключно захист національних інтересів. А національний інтерес один – відновити кордони України, тому миротворча місія. Ми наполягаємо на цьому. І, до речі, зверніть увагу, росіяни наполягають на тому, щоб миротворча місія ООНівська охороняла виключно патрулі ОБСЄ і стояла на лінії зіткнення. Це консервація військового конфлікту, це консервація окупації. За прикладом Кіпра, за прикладом Придністров'я. Для того, щоб припинити війну на Донбасі, треба одне – перекрити кордон. Перекриття кордону. Якщо сьогодні українські прикордонники не можуть це зробити через відомі нам причини, хай це зробить миротворча місія. Перекриття кордону припинне постачання зброї, військової техніки, обмундирування і всього іншого, що треба для утримання війська, припинне постачання з Росії. Як тільки буде перекрито міждержавний кордон з місією миротворчою, все. Це питання часу, коли терористи складуть зброю і піднімуть руки. Якщо кордон не перекрити, якщо постачання військове йде з Росії, це на десятки років консервування війни на Донбасі. Як ви ставитеся до пропозиції збільшити на наступний рік фінансування на Верховну Раду? Наскільки ефективно, наскільки потрібні ці кошти? Ми будемо розглядати бюджет. Я знаю, що треба збільшувати фінансування на оборону, на освіту, на медицину, на соціальні стандарти. Чиновники можуть почекати. Пане Олеже, на вашу думку, до чого сьогодні може домовитись Дональд Трамп з Петром Порошенком? В контексті того, що ви вже сьогодні говорили про миротворців? Я хотів, щоб вони домовились до одного. Щоб Сполучені Штати, наш надійний союзник, ще активніше підтримували нас і допомагали захищати національні інтереси України. Національний інтерес, я зрозумію, що Сполучені Штати не будуть захищати інтереси України. Інтереси України мають захищати самі українці. Завдання президента не торгувати національними інтересами, а відстоювати їх. І тому я сподіваюся, що на цій зустрічі не прийматимуться рішення про те, щоб чергове закупити чи американське вугілля, чи ще що-небудь. Українське вугілля купувати треба, українцям давати роботу, а не імпортне вугілля. Бо коли президент України їде і домовляється про постачання в Україну американського вугілля, це не захист національних інтересів. Тому що національний інтерес України полягає в тому, щоб президент лобіював наші товари за кордоном, а не привозив імпортні товари сюди. Щоб своє вугілля продавали, щоб більше видобували, більше заробляли українці і щоб більше валюту приводили сюди. Тому предметом домовленості має бути тільки одне – виконання Будапештського меморандуму, надання більшої підтримки, більшої допомоги на виконання Будапештського меморандуму. Тому що в національних інтересах України, щоб Україна в національних інтересах Сполучених Штатів, щоб Україна була сильною. Тому що коли Україна буде сильною, це означає стабільна Європа, відсутність війни в Європі і повага до права, до загальновизнаних кордонів. Коли Україна слабка, від цього виграють і Сполучені Штати. Тому я закликаю президента відстоювати національні інтереси, а не торгувати ними. Я ще раз говорю, коли за 2 мільярди гривень Київ приймає рішення купувати імпортні польські тролейбуси, замість того, щоб купувати українські тролейбуси і давати трамваї, купувати і давати роботу нашим будівникам трамваїв. Це антидержавна політика. Коли міністр інфраструктури Омелян каже, що вживані німецькі електрички краще, ніж українські електрички,
Це неправильно, тому що в нас є Крюківський завод, який виготовляє електрички. Чому ми не своє повинні купувати? Чому купуємо імпортне і даємо роботу не українцям? Як можна підняти країну? Як можна відновити економіку, коли гроші виводяться за кордон, замість того, щоб заводити їх всередину країни? Яка може бути стабільність цін, стабільність гривні, коли мільярди, 3 мільярди доларів платять за імпортне вугілля, а червоноградські, волинські і загалом українські шахтарі сидять без роботи? І це політика консервації бідності, консервації сировинного статусу, консервації колоніальної залежності. Така політика, яку пропонує нинішня влада. Ми опоненти такої політики. Давайте, повертаючись до пенсійної реформи, розкажіть, власне, чому такий розкол у парламенті відбувається? Одні депутати категорично проти, навіть не проголосували, щоб до кінця все ж таки сьогодні перейти до неї. Інші говорять, що уряд міг підняти давно, інші говорять, це неможливо. Яка ваша позиція і чи таки почнуть сьогодні пенсійну реформу? Наша позиція дуже проста. Має виконуватися стаття 46 Конституції, яка передбачає, що пенсійне забезпечення не повинно бути нижче рівня прожиткового мінімуму. Сьогодні воно нижче. Мільйон людей получає 949 гривень пенсію. А прожитковий мінімум навіть сьогодні 1312. Тому ми добиваємося відновлення дії Конституції, щоб пенсія виплачувалась відповідно до Конституції. Ми добиваємося підвищення прожиткового мінімуму. Уряд пропонує на 5%, ми добиваємося мінімум на 15%. І це дасть можливість підняти мільйонам людей суттєво дуже пенсію. І ключове – це відновлення соціальної справедливості, щоб пенсія платила залежно від стажу роботи. Чим більший стаж, тим більша пенсія, щоб не було тієї урівняли, яка є сьогодні, хто працював, хто не працював, однаково платять пенсію. Оце моя політика, оцього ми добиваємося. Я хочу, щоб мільйони людей, які отримують сьогодні 949 гривень, нижче прожиткового мінімуму, щоб вони отримали доплати до пенсії суттєві. Щоб мільйони людей, які важко працювали по 30, по 40, по 50 років, щоб вони отримали пенсію залежно від стажу роботи, а не 1100 гривень, як сьогодні. Ми виставили вимоги уряду щодо пенсійної реформи. Зараз у нас щойно відбулася знову третя за останні два дні зустріч з міністром соціальної політики, де ми добиваємося кілька параметрів. Підвищення прожиткового мінімуму. Чому це важливо? Тому що до прожиткового мінімуму прив'язана пенсія і прив'язані соціальні виплати. Підвищення самої пенсії, індексація на трудовий стаж, на страховий стаж, врахування терміну навчання у вузах у страховий стаж, який дає право на нарахування пенсії, відновлення прав українських жінок, які не отримують як мінімум 30% пенсії, до відновлення прав чорнобильців, інвалідів, інших категорій. Категорії громадян, військовослужбовців, які сьогодні отримують значно меншу пенсію через те, що уряд в ручному режимі регулює ці питання. Ми пропонуємо...